о 10:10 поступило повідомлення від водія вантажного автомобіля «Вольво» про те, що він біля села Івахнівці Чемеровецького району забуксував і не може самостійно продовжувати рух. На місце події оперативно виїхали рятувальники 30-ї державної пожежно-рятувальної частини СМТ «Закупне» та надали допомогу водію. Взагалі-то у нас в цілодобовому черговому режимі працює як техніка, так і працівники. І, до речі, необхідно попередити водіїв, які планують поїздку у напрямку Вінницької області. Нещодавно повідомили, що там з 8 години ранку введено обмеження для вантажівок, зокрема на автомобільній дорозі М-12. На балансі служби автомобільних доріг у Хмельницькій області лише автомобільні дороги державного значення. Тобто це наша дорога магістральна М-12, Н-03, територіальні дороги і регіональні. Якщо це дороги місцеві, то звертатися до облдержадміністрації, тому що дороги місцевого значення передані їм на баланс.